Доброго мирного дня вам. Одна легендарна закінчилась, друга легендарна стартувала. Яке тут тільки жахіття ця гра. Що хочу сказати по гачкам. Доброго всім ще раз. Сергій, дякую за код. Ти перший його виставив. Код нікчемний, але все одно дякую. Так, а в нас пакет пропав. А як так? Хотів показати, хто скільки що набив, і пакет пропав. Ну це так. Ну тоді скажу своїми словами. Що по 11-му пакету? Дуже важко стало набивати пакет. Дуже важко. Це стосується в першу чергу тих гравців, хто до нас хоче і буде заходити. Знайте, в мене вимога в першу чергу це гачки. Була, є і скоріше за все буде. Тому майте на увазі, коли заходите до нас в клан, з вас гачки без варіантів. Все остальне не вимагаю, ніколи не вимагав всього остального. Все остальне виконується, як у вас аккаунт прокачаний. І по ходу справи, як ви виконуєте події, так воно зараховує в кланову. Особливо в кланову там над чогось не потрібно виконувати. В кланові закриваються поєдинки і закривається 11 зірок. В кого на це достатньо сили. 11 зірок в кланову закриваються без посилювачів. Не потрібно на це посилювачі витрачати. В кого прокачане, той просто так це робить. Стосовно також 11-го пакета. В кого два аккаунта, хто грає в нашому клані одним або декількома, грає в інших кланах паралельно, ця історія в нас уже закінчилася, так гадаю. Вже неможливо набивати гачки декількома аккаунтами. Тому якось визначайтеся, де ви будете грати, тому що далі справи так трохи не підуть. Прийдеться мені вас видаляти. В минулому КП дуже погано показали. Влада підтягнулася. Влада, ти б ще б Д додавала до своєї приставки, було б супер. Інна, знаю, в тебе паралельний аккаунт є. Не знаю, в тебе світла немає можливості, або не тягнеш два аккаунти. Один гачок в тебе був набитий. Знаю, ти завжди грала, але, гадаю, не вистачає можливості тягнути вже аккаунти. Вікторія, Олівія, ти на висоті. Ти набила в цей 11 КП більше всього гачків. Тебе відразу підняв до співкерівника за тиждень. За 11 КП. Тому давайте, гравці. Гра вже не дозволяє не грати. Потрібно набивати гачки, тому якось визначайтеся. Ви або будете грати в гру, або будемо щось вирішувати, тому що
Мене змушує гра до цього, і я змушений від вас також вимагати гачки. Всі претензії не до мене. Коли від мене нічого не залежало, я вас тримав, всіх тримаю максимально. Але хочете грати, то якось так само і малі рівні. Малі рівні, як показав Андрій, можна завести малий рівень, спробувати грати, але це також заводити кожного разу аккаунт під 11 КП. Не знаю, як до цього відноситися. Так само не знаю, а чому ти не зупинився на першому рівні. І про навіть не зробив. Там же про легко робиться. Чому не зробив про? Це так, мої перші враження від 11 КП. Хоча в нас це вже не перший 11 КП з таким поганими гачками. Неможливо грати. Хотів зняти спеціально вчора відео, як набиваю гачки, а точніше, як зустрічаються суперники. В мене 280 і 290 рівень, а мені зустрічаються суперники всі майже 300 плюс, 400 плюс. Нема ніякої логіки, нема ніякої паралелі. Трофеї різні, рівні різні, мільйони різні. Абсолютно нема ніякої логіки, як підбираються суперники. Можливо, є якась, то напишіть в коментарях, але я до сих пір так не можу зрозуміти. Дуелі вчора. Грав їх уже сьогодні, так як ми 11 КП закрили, скільки там, до 6 ранку, або до 8 ранку. Я трохи поспав, прокинувся і закрили той КП. Знову у нас комбо мале. То в дуелі зайшов, там мені всі відносно суперники попалися слабкі. Всі. Я закрив, скільки в нас там, 2 або 3 дуелі потрібно було закрити. З першого разу всі 5, в завданні 5 або 6 дуелей стояло. Всі були закриті. Навіть без варіантів. Всі зустрічалися там 40 мільйонів сила, 20 навіть мільйонів сила траплялася. Дивно якось. Таке відчуття, топи вже відіграли і вже залишилися всі такі малі. Але гадаю, то вчора було так налаштовано в грі, що так суперники підбиралися. Тому що в попередніх подіях без різниці, в який час граєш ті дуелі, нереально виграти. Так само вітаю наш клан. Гадаю, ми на відмінно закрили той 11-й пакет цього разу. Всім дякую, хто активно намагався набивати ті гачки. Гадаю, і далі будемо якось триматися. Чому в завданнях в нас оце стоїть перше місце в поєдинку, власники гри? Це вже декілька років таке продовжується. До чого тут поєдинки, якщо тут битви стоять? Наскільки я так розумію. Так, перевірю стосовно цього. Ти мені колись писав, що ця на вибір залишається, якщо забирати все. Зараз перевірю це. Так, дійсно. Залишається. Дякую за підказку в черговий раз. Дякую всім за підказки. Хто мені що підказує. Дуже вам велике дякую. Також намагаюся казати все, що знаю.
щоб інші гравці також мали. Друга коробка легко можна взяти без лего. Також за підказки всім. На що у нас в другій вже там лего знаходиться? Добре, коли немає і можна дістатися. А що вони там по грошам вимагають? Немало так, 320 гривень за 3 приманки. Немало так. Бісогони. І цікаво, у мене з'явилась така пропозиція. У мене така пропозиція завжди під нову локацію. А зараз вони цю пропозицію змістили на раніше. У нас нової локації не буде ще в наступну п'ятницю. А пропозиція вже з'явилася. Тобто і це вже змінили. Вже ця пропозиція під нову локацію не підпадає. Так, що у нас там по жетонам? Старі локації, в нас тут багато жетонів дає. Рідко таке трапляється, коли можна жетонів накопичити. І загадкової в нас нема. Завтра нам анонсували вже другу загадкову на Амстердамі. У мене вже світло зникло. Світло мені дають по 2 години. І десь світло є в мене приблизно 4 години на добу. І при цьому напруга не перевищує 180 вольт. Дуже кепські справи, коли навіть є світло, від нього толку мало, бо напруга 180 навіть не доходить до 180. Нам дають всього одну легендарну. Дуже погано. Навіть не дотягну до 3-го рівня легендарної. Це ж як ми тут давно і рідко граємо, що в нас навіть легендарна до сих пір не прокачана. Не дає мені суперник виграти. Витратив за минулий день так багато золота. Прокачав якийсь десяток, мабуть, приманок і золото закінчилось. Який мені монстр попадає? Перериває мені серію за обох приманок. А чому нам в черговий раз, другий тиждень підряд, не приходять нагороди за трофеї? Рейтинг трофеїв немає. Або цей рейтинг підняли вище, і я до нього не дотягую. Можливо так, в мене ще така думка. Напишіть хтось, комусь з вас приходить рейтинг за трофеї? Він ще є, цей рейтинг? Як варіант, його могли підняти вище 3000 трофеїв, і тоді чому мені воно не приходить? Бо в мене трофеїв не вистачає. Це моє припущення, не знаю, як воно в реальності.
Що у нас тут? Що у нас тут? А у мене що там з ліцензіями? У мене нема ліцензії. Все-таки одну дають ліцензію. Наскільки знаю, наскільки пам'ятаю, в подібні події дають всього-навсього одну ліцензію. «13 зірок, 3 підряд потрібно зловити. А виклики у нас сьогодні є? Так, є 2 виклики. Вже перебили. От монстри, га? Монстри. Хоча рівний мені по силі. Взагалі не зустрічаю початківців в грі. Немає. Таке відчуття взагалі нові гравці перестали грати в цю гру. Таке в мене відчуття. Абсолютно не зустрічаються. Так, потрібно 3 підряд. П'ять зірок використовувати, не використовувати. Вчора використав 5 зірок і зайшов більш-менш рекорд на вчорашній новій. До 3-го рівня не дотягнувся. Так розумію, потрібно тільки в колесі було викрутити легендарну, і тільки так можна дістатися до третього рівня. Добре, в квесті одна впала. Непогано так. Здається, одна, можливо 2, але одну пам'ятаю точно. Елітна. Потрібна елітна, а не можу тягнути. Потрібно 13 зірок спочатку. 16. Не впевнений. Шістнадцять 600 також не впевнений. І також дякую за підказку, коли мені підсказали, якщо так X3, X5 використовуєш, то все одно зараховується підряд. Зараз потрібно 13 зірок підряд і воно зараховується. Знову ж таки, скільки граєш і скільки нюансів не знаєш, кожного дня до сих пір щось нове дізнаєшся. 16900 також не впевнений. Не буду ризикувати. На ті гачки в мене вчора пішло десь приблизно 4000 посилювачів. Набив і 200 гачків не набив, а 4000 посилювачів, можливо більше, полетіло в космос. 16900. Також не буду ризикувати, не хочу. Потрібно за 17. Так само читаю ваші коментарі.
коли ви пишете 17, ризикувати мало. Коли суперзаряд на елітній дуже-дуже рідко працює. І при цьому, коли навіть працює, то спрацьовує дуже малий суперзаряд. Так, є таке. 13 зірок підряд закрив. Жетонів трохи заробив. Жетони то супер. І все одно постійний мій суперник. Давно не бачу. Ти, мабуть, дуже довго піднімався по прокачці локацій. Тому давно тебе не зустрічав. Зараз будемо з тобою постійно пересікатися. Що у нас там? Рідкісно. 14 зірок на другому рівні. Навіть і пробувати не буду. Немає ніякої доцільності. Це ж потрібно як знущатися з гравців. 2 дні підряд ставити легендарну. Невже подій немає? Невже так пропили свій мозок власники гри? Вчора була легендарна, сьогодні знову легендарна. Воно то добре, так як в нас ця легендарна, видно, давно не гралася. Але ж ви нікчемні власники гри, ці легендарні старі можете ставити замість нових легендарних. Не вводити в гру кожного дня нову легендарну, а ставити старі легендарні, як у нас раніше події були з цими легендарними. Там, де ми останні коробки забирали, і якось дограли. Вже ті події нам не ставили років 2. Якось була в нас череда тих подій, в день давалося там по 3, 4, можливо 5 подій. Якась така простіша подія, потім складніша, потім ще складніша. Пам'ятаю, такі події були. І вже років 2 цих подій в нас і немає. На що це в тебе такі показники поганенькі? Коли вже зустрічаєш суперника більш-менш такого відносно слабкого, вже якось дико грати навіть. Абсолютно дико грати. Коли перемагаєш в поєдинку, це якесь свято неймовірне. Неймовірне свято. Це ж потрібно до чого гра, до якого рівня спустилася, виграти поєдинок стає вже якесь наддосягнення. Абсолютне наддосягнення. Старий гравець. Дуже старий гравець. Ця медалька нам давалася в 22-му році. І в мене вона є. Дуже старий гравець. Аккаунт на заморожці знаходиться. Максимально гравець не качає. От кожен перший суперник попадається в профі в грі. Кожен перший. Таке відчуття гидотні власники гри зробили для тих, хто починає гру, або для слабких гравців десь окремо гру.
Як так можна не зустрічати нових гравців? Нових, слабких? Як так можна взагалі? І при цьому ввели ботів. На високих рівнях так наглядно ботів не зустрічав, а от коли починаєш грати, боти 100% присутні. Ще й рекорд у мене якийсь. Тільки починаєш грати на першому рівні, і там в поєдинках зустрічаються боти. Сам зустрічав і знаю. По останній інформації, так, з ботами пару місяців граєш на початку, а потім боти зникають. Це та інформація, яка останньою володію. І намагається суперник перебити одну приманку. Для чого? На зло? А для чого на зло перебивати одну приманку? Хоча розумію, в мене таке також трапляється, тому іногда злість бере, інколи від цієї гри, тому інколи є емоції. А що це у нас взагалі за вчорашня подія ще висить тут? Як це я ще всіх обігнав? Щось незрозуміло. Нам сьогодні дають більш-менш призи. У всіх викликах одні ті ж самі нагороди будуть. І знову той самий суперник трапляється. Так, пішли, зайдемо тоді в битви. І тут навіть вудку дають. Це вони забули змінити це. Там, де вудку на локації дають. Навіть не ліва вудка з інших локацій, а саме на цю локацію дають вудку. Це власники гри щось протупили дуже сильно. Дуже сильно протупили. І посилювачі дають, і вудку рідну дають. Абсолютно на них не схоже. Пропили свій мозок абсолютно. І забули нам тут навіть нагороди поміняти. Що то за монстри? У мене максимальна прокачка приманки. І такі монстри. Суперзаряд в мене вже закінчився. Ні, ще є суперзаряд. 16. Звісно, тягатися з тим, в кого як мінімум 3-й рівень приманки, то це нема ніякої доцільності. 17500. Це 15 зірок. А чому суперників не показало? Хотів подивитися суперників і їх не показали. 17200. Ні, то 13 зірок. Але все одно. Так, надіюся, мене за гачки всі зрозуміли.
за гачки і наступна наша з вами подальша гра. По ситуації, дивлюся, можна грати в цій грі тільки одним аккаунтом, що стосується гачків. Тому якось будемо грати, виходячи з цього. І нових гравців це в першу чергу стосується. Знайте, вступаєте в наш клан, з вас гачки. Головна і перша вимога – це гачки. Одна хвилина залишилась. Елітні ті потрібні, не потрібні, тягають ті елітні. 16800. Це у суперників третя приманка. 100% третя приманка. Так легко ловити такі рекорди можна тільки на третій приманці. По-іншому ніяк. Ну, гадаю, будуть такі справи. Не знаю, далі, мабуть, мені доцільності немає щось робити. Щось виконувати. Гадаю, дотягти до наступного вже буде, м'яко кажучи, нереально. Ще й ліцензію вимагають. Великий турнір. Мені це не по силам вже. І тут мені не дають приманок. Можливо, й до кращого. Такі справи будуть.